Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі ЮА Тернопіль, в студії ведуча Ірина Терлюк. Фото із села Красієва ви зараз бачите на екрані. Це село, яке підтопило під час вчорашньої негоди. Житель Красієва Степан Батіх розповів, у нього затопило підвал і город. Знесло огорожу, у саду повалило 8 фруктових дерев. Підтопило 9 мішків пшениці, втопилися кури і кролики. Сільський голова Красієва Василь Рібий повідомив, у селі створили комісію, яка має оцінити збитки людей від негоди. На Малостарищині зараз перебуває наша кореспондентка Богдана Сарабун. Більше про це дивіться о 17-й годині. Через дощі на Тернопільщині підтоплено 24 будинки у трьох районах Тернопільщини – Бучацькому, Монастириському та Заліщицькому. Зокрема, у селі Соколів Бучацького району підтоплено 8 житлових будівель. Рятувальники там уже відкачали з підвалів 35 кубічних метрів води. Село Соколів Бучацького району. Внаслідок різкого підняття рівня води в місцевому потічку відбулось підтоплення 8 будівель житлового призначення на території 5 приватних господарств. В селі Красіїв та село Гранітне Монастирського району внаслідок різкого підняття рівня води в річці Золота Липа відбулось підтоплення 16 будівель житлового призначення на території 9 приватних домогосподарств. А також відбулось підтоплено орієнтовно 22 гектара приватних сільгоспвугілля. Рятувальники з будівель у селі Красії відкачали 120 кубічних метрів води, у Гранітному – 450 кубометрів води. У селі Нагиряни Заліщицького району сталося руйнування земляного насипу приватного ставу. Через це виникла загроза підтоплення будівель у селі Устечко Заліщицького району, повідомив перший заступник начальника пожежно-рятувальної служби області Ігор Павук. На даний час продовжується робота щодо відкачки води в селі Гранітне Монастирського району. І спостерігається значний спад рівня води. Про наслідки негоди представники Бучацької, Заліщицької та Монастириської райдержадміністрації звітували через скайп-зв'язок на засіданні штабу з ліквідації надзвичайних ситуацій в області. Допомоги з обласного бюджету не просили, ліквідовуватимуть наслідки своїми силами. Сьогодні 53 дитини пільгових категорій поїхали на відпочинок у дитячий оздоровчий заклад «Барвінок», що у селі Манюки Зборівського району. У таборі вони перебуватимуть 21 день. Відправляли дітей автобусом із Тернополя. Надія Поляк з Бережан проводжає до табору двох синів Артема та Станіслава. Цей табір «Барвінок» в Зборівському районі, ми їдемо перший раз. Ну, діти все одно в захваті їдуть. Не знаю, з яким настроєм повернуться, але їдуть веселі. Ми за путівку нічого не заплатили. Діти в нас мало забезпечені. І старший син в мене відмінник. І по цих даних вони так безкоштовно їдуть. Син Надії Поляк Артем розповів. Мені в таборах подобаються екскурсії, харчування, заходжу багато друзів. Молодший брат Станіслав продовжує. Хочу зустріти нових друзів, ну, як правило, поплавати ще й в басейні. Басейн моє улюблене. Хочу подивитися, які там кімнати. Михайло Старко, директор Бережанської обласної школи-інтернату з поглибленим вивченням трудових дисциплін, відправляє до Барвінку трьох своїх вихованців. Наші дітки перший раз їдуть в той табір, але попередньо перед тим я мав можливість познайомитися з табором, з умовами проживання, перебування дітей. Я залишився дуже задоволений і приємно вражений, що в сьогоднішній такий складний час вони мають можливість так якісно подати послуги. Найстарший семикласник Василь Болюх розповів, як готувався до поїздки. Я собі взяв взяв навушники, щоб слухати трохи на музику. Влітку за кошти обласного бюджету мають оздоровити 1100 дітей пільгових категорій в 5 закладах області, повідомив начальник управління сім'ї та молоді обласної державної адміністрації Ігор Чорний. З обласного бюджету саме для оздоровлення дітей пільгових категорій виділено 7 мільйонів 388 тисяч гривень. От, крім того, є кошти місцевих бюджетів, це бюджети об'єднаних територіальних громад, бюджети районів, бюджети міст обласного значення, це також більше 7 мільйонів гривень саме на оздоровлення та відпочинок дітей пільгових категорій. Загалом цього року у Тернопільській області 9 заміських оздоровчих таборів прийматимуть дітей на оздоровлення та відпочинок. Анжела Шова, Василь Веселовський. Новини. І
крім стаціонарних дитячих таборів, у Тернопільській області функціонуватимуть пришкільні, наметові та мовні табори для дітей, повідомив начальник управління сім'ї та молоді обласної державної адміністрації Ігор Чорний. 7 команд беруть участь у змаганнях багатоборству кінологів на першість Західного оперативного територіального об'єднання Нацгвардії України, які проводять на території 2-ї Галицької бригади Національної гвардії України в Тернополі. Змагаються 2 команди з Хмельницького, 2 зі Львова, по одній команді з Івано-Франківська, Вінниці і Луцька. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. Учасники шикуються. Головний суддя Дмитро Мазурик розповідає правила змагань. Після того, як закінчить учасник перший, 2 хвилини на вихід другий. Зрозуміли? Ставте в'язку. Старший кінолог Дмитро Ковалишин з Хмельницького розпочинає змагання з собакою Шерифом першим. Старший кінолог кінологічного взводу з військової частини 353 на багатоборство кінологів прибув. Учасник змагань Дмитро Ковалишин із собакою Шерифом, якому 4 роки, підходить до квадрату майданчика, де підопічний виконує вправи на знання 8 команд на слух і жести. Після виконання вправ із 100 можливих балів набрав 75. Вправи загального курсу, навики загального курсу були спочатку, від команди лежати, стояти, сидіти, голос, до мене, рядом, місце. Так само, і команда – це м'ячик, це апортіровий, апорт називається. Так само все це повторювалося жестом. Виконує вправи 4-річний собака Річард. Команди йому подає старший кінолог зі Львова Назар Гурський. Начальник кінологічної служби Сергій Киндич тренує Річарда з 2014 року. Собака проходив службу в зоні проведення операції об'єднаних сил, де на блокпостах виявляв вибухонебезпечні предмети, за що нагороджений медаллю за доблесну службу 3-го ступеня. На одному із блокпостів службова собака була... чи вилучила в автомобілі 2 гранати, вилучила купу набоїв до різної виду озброєння, із чим була заохочена за віддану службу 3-го ступеня. Зараз ми показали свої можливості по навикам загального дресирування, зараз ми будемо переходити вже для подолання смуги перешкод. І результати, думаю, що судді доведуть і визначать місце кожному, хто на що заслуговує. Оцінює учасників головний суддя Дмитро Мазурик. Він розповів про програму змагань. В перший день змагань ми розпочали з загального курсу дресирування. Це включає слухняні собаки команди сидіти, лежати, стояти поруч до мене місце, апорт. Після чого ми плануємо провести смугу перешкод. І після обіду сьогодні у нас запланована виборка речі і пошук гільз. Є представники команд, це начальники кінологічних служб, які відібрали своїх кращих кінологів з службовими собаками і приїхали сюди. Команда получає 2 чоловіка, старший і кінолог-учасник. Ми проводимо змагання на першість Західно-територіального управління Національної гвардії України, на першість кінологів. Відбираємо команду кращих і плануємо залучатися на змагання, які плануються в вересні місяці Національної гвардії. Змагання триватимуть 3 дні. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, новини. І у ці хвилини фінальні поєдинки футбольного турніру «Чемпіон Кап» тривають на тренувальній базі футбольного клубу «Нива» Тернопіль. Зараз грають команди Прикарпаття з Івано-Франківська та чемпіон «Озерна» з Тернопільщини. Загалом участь беруть команди з Тернополя, Чорткова, Бережан, Івано-Франківська, Хмельницького та Смиги. Сьогодні відбулося уже 5 матчів. Івано-Франківська «Ніка-1» з Тернопільською «Нивою» зіграли з рахунком 3-0. Матч «Ниви» з хмельницьким «Новатором» закінчився з результатом 1-5. «Новатор» з тернопільською командою «Футбольна школа Біскупа» зіграли до кінця матчу в нічию, а в серії пенальті виграла команда «Футбольна школа Біскупа». Уже відомо, що у турнірі команда «Футбольна школа Леви» з Бережан посіла 12-ту позицію, тернопільська «Нива» – 11-ту, хмельницький «Новатор» – 10-ту і 9-ту сходинку посіла «Футбольна школа Біскупа», каже організатор турніру Дмитро Андрієшин. Змагання розпочалися 3 червня. Більше про це дивіться о 17-й годині. І на цьому у мене все. У наступному нашому інформаційному випуску о 17-й з вами зустрінеться моя колега Анастасія Чечко, а також наші новини переглядайте на сторінці у Facebook UA Тернопіль, на нашому сайті і YouTube-каналі. До зустрічі!